Вітаю, друзі! Відома українська співачка Марія Яремчук, яка тривалий час не з'являлася на публіці та у соцмережах, вийшла на зв'язок. Артистка прокоментувала чутки про народження первістка та ймовірного батька дитини. У травні мережею ширилися чутки про вагітність виконавиці, після чого стало відомо, що зірка навіть встигла народити немовля. Співачка несподівано опублікувала одразу декілька сторіз в Інстаграм, в яких відповіла на здогадки шанувальників. Зокрема, знаменитість показала світлину, зроблену ще коли вона була при надії. У підписі до фото вона зізналася, що справді стала мамою. Ба більше, зірка за час свого мовчання навіть встигла стати продюсеркою фільму. «Я тут, бо мене дістало. Жила я собі своє життя, нікого не чіпала. Робила свої справи, спродюсувала кіно, ну і стала мамою», – заявила Марія. Однак артистка вийшла на зв'язок не просто для того, аби поділитися радісною звісткою, а щоб висловити своє обурення. Зокрема, вона розлючена через дії пологового, в якому народжувала. Річ у тім, що, за словами Марії, перинатальний центр розповсюдив особисту інформацію про співачку та її дитину. Також Яремчук обурена інформацією про те, що батьком її дитини нібито є співак Олександр Пономарьов. Виконавиця здивована таким чуткам і спростувала можливі здогадки щодо цього. Вона наголосила, що народила первістка від іншого чоловіка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.